Отже, триває ефір на Обоз ТВ. Тема, яка далі хвилює українців у соцмережах. Ми це, до речі, бачимо на сторінці обозрівателю.ua у Фейсбуці. Але очевидно, що розібратися у ситуації самим українцям надто складно. Тому що тема складна – це конфлікти довкола Мін'юсту. Наталія Бернацька, перший заступник міністра юстиції. Вітаю вас. Добрий день. А давайте почнемо з вашої останньої заяви. Отже, після того, як НАБУ провело обшуки у Мін'юсті, ви заявили, що подаєте заяву до ГПУ послів Великої Сімки, Американського міністерства юстиції. Яка мета цього всього? Який сенс? Чого ви хочете добитися після цього? Це була наша реакція на незаконні обшуки і незаконні дії правоохоронців в будівлі Міністерства юстиції. Очевидно, що ми були шоковані, коли без ухвали суду в будівлю увірвалися співробітники НАБУ. Провели нібито обшук півтори години, замкнувшись з прибиральницею в одному з кабінетів. І після цього, написавши в протоколі незаконного обшуку, що вони забрали сміття зі смітника. Ну, будь-який, я думаю, тут не ті треба бути адвокатом, щоб зрозуміти, що після цього, ну, це можна використати як завгодно і сказати, що там знаходилося або наркотики, або документи, не знаю, по справі Януковича, що завгодно, можна сказати. І нас це, звичайно, обурило, тому що такого ми свавілля не бачили за всі ці роки, скільки ми в Міністерстві юстиції, тому ми звернулися в першу чергу до генерального прокурора з заявою про фактично незаконний обшук і відкрито кримінальну справу. Цю інформацію внесено до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань стосовно цих незаконних дій. Після цього ми також звернулися до Генеральної прокуратури з заявою на пана Бобровника, суддю Солом'янського суду, який відомим тим, що він виносить дуже багато рішень у по обшукам, не читаючи їх. І у зв'язку з нашою ситуацією у нас там взагалі ухвала, що ми повинні надати інформацію по всім рішенням Європейського суду з 13-го року, це вже після цих всіх подій з'явилося, по всім справам, всі наші регресні позови з 13-го року. Це тисячі коробок документів, які просто зупинять виконання рішень Європейського суду проти кожного громадянина в цій країні. Вони зупинять наші справи в Російській Федерації, де ця інформація визнана Європейським судом конфіденційною, і взагалі суд національний не може вилучати. І тому ми звернулися до Генеральної прокуратури, тому що це не правосудне рішення, і тому що якщо суддя національного суду не розбирається взагалі в міжнародному законодавстві, то на це треба реагувати. І тут ми перші, хто за створення антикорупційного суду, щоб такі ухвали мог виносити тільки той суддя, який чітко розуміє, по якій справі, які документи потрібно вилучати. А ви сказали, що вас обурили ці обшуки, а де була охорона? Це ж державний об'єкт. Нас охороняє Нацгвардія, як і усі інші відомства, але це лише один охоронець, який знаходиться на цілу будівлю. Коли прийшли три детективи, показали йому посвідчення, він сказав, приходьте о 9-й ранку. Його просто відштовхнули і пішли забирати ключі у прибиральниці. Тобто державний об'єкт охороняється лише одним охоронцем? Так, по факту, на сьогоднішній момент. Так було завжди? Так було завжди, і за останні роки ця ситуація не змінилася. Ви знаєте, що після революції гідності ніхто не виділяв якесь посилене фінансування на те, щоб охороняти держбудівлі. Вони під час революції були захоплені громадянами, ви пам'ятаєте. Тому це дійсно проблема, але ми завжди і коли розмовляли з охоронцями... Виходить, що можна зайти не лише детектив НАБУ, а будь-хто, хто хоче, в принципі. 10 людей цього охоронця відсторонять і зайдуть в Міністерство юстиції. Це не один раз відбувалося і з іншими міністерствами. Ми ні від кого не закриваємося. Будь ласка, ви можете заходити в робочий час. Але якщо ви використовуєте для цього силу і порушуєте законодавство, просто ми будемо діяти в рамках закону. Ми ніколи не скажемо там охороні бийте там когось або не пускайте. Будь ласка, але після цього буде реакція в рамках діючого законодавства. Добре, йдемо далі до власне цієї справи. Керівник підрозділу детективів НАБУ пан Караєв озвучив причину обшуку. Я зацитую: проведений невідкладний обшук на виконання рішення слідчого судді. Нагадаю, що по зареєстрованому провадженні за фактом зловживання, наслідком якого є можлива незаконна розтрата 54 мільйонів гривень. Ну, ви знаєте цю заяву, відомо абсолютно, вже всі про це говорили. Невже підстав для обшуку не бачить НАБУ, питання? Перша теза неправдива на підставі ухвали слідчого судді. Такої ухвали суду не було на той момент. Була ухвала на доступ до документів. Це означало, що протягом місяця Мін'юст відкривав двері НАБУ, і ви могли прийти і дивитися будь-які документи. Замість цього на наступний день прийшли незаконно і провели обшук. Це перша теза. Друга. Після цього НАБУ сказало ввечері, що вони пішли після обшуку і легалізували цей незаконний обшук в Солом'янському суді.
не знаємо, в якого суді, можливо, в того самого Бобровника. Але досі, до сьогоднішнього дня, ніхто цієї ухвали не бачив, ми її не отримали, щодня дзвонимо в суд, намагаємося її отримати, її немає. Можливо, ще пишуть до сьогоднішнього дня. Друга теза, 54 мільйони, які ви кажете. Ми вже сказали про цю справу, 54 мільйони сплачено на виконання рішення Європейського суду з прав людини. І казати, що можливе зловживання, коли виконується рішення суду, це три інстанції Національного суду, потім рішення Європейського суду. Ну, це саме казати, що, ви знаєте, виплата пенсії – це корупція, тому що це ж з бюджету заплачено. Ну, це просто нонсенс. І ми вважаємо, що тут, можливо, якась некомпетентність є у співробітників нових правоохоронних органів, які не розуміють норми міжнародного права, наші зобов'язання перед Радою Європи і 47 інших країн Ради Європи, які всі, окрім Росії, виконують рішення Європейського суду з прав людини. Тобто, ваша позиція, ви звинувачуєте, по суті, цих працівників в некомпетентності. Правильно я розумію? Ми сподіваємося, що тут немає мети зробити політичний піар для того, щоб робити новини на усіх телеканалах. А це можливо в той момент, коли не було керівництва, і вони знаходилися, і антикорупційний прокурор, і керівник НАБУ в Сполучених Штатах Америки. Деякі детективи виявили креатив і вирішили таким чином. Я не знаю просто, в чому мета. Ми думаємо, що вони знімали незаконну техніку в кабінеті, тому що з пояснень прибиральниці ми зрозуміли, що відкривалися вікна, якісь проводи знімалися, тому ми вважаємо, що це було зняття незаконного прослуховування, можливо, яке ніяких результатів не дало. Але після цього треба було якось пояснити, чому вірвалися з обшуком без ухвали, дістали сміття зі смітника і сказали, от це було підставою для цього. Ми хочемо спростувати, що якісь докази могли бути знищені в Мін'юсті. Ми зібрали всі матеріали цієї справи, всі вони є на місці. І сьогодні, ми ще це нікому не казали, інформуємо зараз, ми передали повні пакети документів. От від моменту, як ця справа з'явилася в Мін'юсті, до моменту виконання рішення, до Харківської правозахисної групи і до Хельсінської правозахисної групи, правозахисникам, які десятиліттями і поколіннями займаються справами в Європейському суді з прав людини, на незалежний аудит. Для того, щоб це не був спір між нами і НАБУ, ми кажемо ні, вони кажуть так, нехай незалежні правозахисники зроблять оцінку всіх цих документів, підтвердять, що нічого не зникло, підтвердять, там була інформація в ЗМІ, що два рази виконали рішення суду. Ну, це просто така брехня, що це нонсенс. І ці документи в детективі з серпня знаходяться по виконанню рішення. Там була ситуація, що сплатили на виконання рішення Європейського суду цю суму, але потім гроші повернулися, тому що банк знаходився в стадії ліквідації, де був рахунок компанії, і гроші повернулися. Після цього компанія дала правильний рахунок, і гроші були перераховані. Ну, щоб це зрозуміти, не треба півроку шалену зарплату детектива НАБУ. Для цього просто можна відкрити або портал «Прозорий бюджет» і подивитися, які розрахунки робляться. Ну, це кожен громадянин може зробити. Ми вже оприлюднили ці документи на сайті Мін'юсту. Добре, але дивіться, конфлікт зараз відкритий, так, і за цим стежить вже вся міжнародна спільнота. Як з цього вийти, з цієї ситуації? Ви знаєте, ми на зустрічі з послами Великої Сімки, до яких ми звернулися, тому що багато країн підтримували становлення НАБУ. І, ви знаєте, ми говорили з ними, що іноді друзі НАБУ роблять НАБУ слабшим, тому що вони завжди кажуть, вперед, ми вас підтримуємо, незважаючи ні на що. І після цього окремі детективи або співробітники роблять помилку за помилкою, корупційні справи, де дійсно треба було б відстоювати в суді позицію, розвалюються. І потім ми не маємо жодних результатів боротьби з корупцію. І нам треба бути об'єктивними. І ми тоді сіли за стіл з послами і сказали, ви знаєте, ми зі свого боку завжди готові. Якщо треба вносити зміни для законодавства, щоб допомогти НАБУ, або якимось чином прояснити ситуацію, ми завжди відкриті. Але не можна, порушуючи закон, намагаючись робити якийсь політичний піар, робити такі рухи і кроки. Це дискредитує і це виглядає як політична боротьба, коли ви приходите без нічого і ламаєте двері. Хто має у цю ситуацію втрутитися в даному випадку? Ну, з одного боку, ми реагуємо лише в правовому полі. Як Міністерство юстиції, ми перші, які повинні показувати приклад всім іншим органам, що можна діяти лише в рамках закону. Іноді це довше і складніше. Звичайно, в рамках тих кримінальних проваджень, які відкриті Генеральною прокуратурою, будуть вчинятися дії щодо розслідування фактів цих незаконних обшуків. Ми зі свого боку відкриті дати, які будь-ще треба документи НАБУ, щоб вони розібралися вже в цій справі і могли вийти і закрити це кримінальне провадження таким чином, знявши цю конфліктну ситуацію. Дивіться, питання, яке стосується заяв українців до ЄСПЛ. Щороку, по суті, кількість заяв чомусь збільшується, так?
Чим ви пояснити таку активність, таку тенденцію? Найбільша категорія справ, які є, це якраз невиконання рішень національних судів. І у цій справі це таке саме пілотне рішення було, що довго не виконували рішення національного суду. Чому їх так багато? Тому що на протязі 25 років незалежності України парламент дуже часто приймав популістичні закони. Наприклад, всім виплатити по 1000 гривень, або чорнобильцям, афганцям, дітям війни, сім'ям багатодітним сплатити кошти, а потім в бюджеті цих грошей не було. І різні міністерства це не сплачували в результаті. Таким чином виходило, що зростала заборгованість. Люди йшли в суди. Очевидно, що вигравали ці судові спори, тому що був закон, який це дозволяв. Йшли до Європейського суду. Після цього це все лягало знову на державу. Плюс ще сплачувати кожному компенсацію 2000 євро за невиконання рішення таких простих рішень. Звичайно, ми системно намагаємося вирішити цю проблему. По-перше, завжди даємо свої коментарі з приводу тих законів, які не забезпечені бюджетом. З іншого боку, я хочу сказати, що наша політика по дружньому врегулюванню, а за останні 2 роки ми підписали 4000 дружніх врегулювань, що дозволило зменшувати кожного разу суми виплат, але пришвидшувати їх таким чином. На сьогоднішній день скажу вам, що ми не маємо заборгованості за рішеннями Європейського суду. Всі ті, які вже винесені рішення і які перебувають на виконанні, які можна виконати, вони в цьому році виконані. Ще є гроші до кінця року, бачите, грудень, і ми б готові були виконати ще. Я просто чув історію, що цих виплат люди чекають роками. Ви знаєте, це було раніше, і дійсно є рішення, по яким, наприклад, ми сьогодні не можемо виплатити, де сказано перерахувати пенсію, а, наприклад, інші відомства не перераховують і не вказують, яку конкретну суму треба сплатити. Тому дійсно в таких рішеннях ми не можемо поки що виконати, тому що немає конкретної суми. Там, де вона встановлена, ці рішення виконані. Є проблема з тим, що нещодавно Європейський суд розглянув 12 тисяч скарг, які він зібрав стосовно таких типових справ, і передав їх до Комітету міністрів не виніс рішення. Таким чином, на даний момент ми були б готові їх виконати, але поки що чекаємо остаточного рішення. Продовжимо буквально після короткої паузи на Обоз ТВ.